Відверте зізнання на публіку. Американський мільярдер і винахідник Ілон Маск заявив, що має синдром Аспергера. Це психологічний розлад, який впливає на комунікативні навички людини, що супроводжується труднощами під час спілкування. Про це він заявив під час виступу у передачі Saturday Night Live в ефірі американського телеканалу NBC, де Маск став новим ведучим. Для мене честь стати ведучим Saturday Night Live. Мій виступ сьогодні історичний, адже я стану першим ведучим SNL із синдромом Аспергера. Маск вибачився перед тими, кого він міг зачепити своїм висловлюванням, та пояснив, що просто так працює його мозок, адже він деколи публікує дивні речі. Я винайшов електромобіль, і я відправляю людей на Марс на космічному кораблі. Ви думали, що я буду нормальним хлопцем? Ті чи інші вислови засновника SpaceX часто розбирають на шматки та інфоприводи. Особливо це стосується питання криптовалюти. Утім, останній його жарт в ефірі про електронні кошти обвалив Dogecoin майже на 30%. Після тривалої розмови, що ж таке криптовалюта, ведучий запитав у Маска, чи це шахрайство, на що він відповів: так, це шахрайство. Що це таке, чоловіче? Це криптовалюта, якою можна торгувати за звичайні гроші. О, так це шахрайство? Так, це шахрайство.